енергосфера в Херсоні, вона розвинена, мабуть, десь на рівні 2010 року. Як ти вважаєш, чому так сталося? Мені здається, я от сьогодні також говорив з організаторами фестивалю вашого. Ну так, буквально коротко про взагалі про ситуацію, як тут все відбувається. І от все через те, що люди на місцях вони не знають, як повинно бути, і вони не бачать, як це краще робити, скоріше за все. От вони на локальному своєму рівні, вони в цих рамках, які дозволяють ну, їм знаходитися на цьому локальному рівні. Люди, які їдуть, наприклад, вчитися в Київ, от вони там побули деякий час, вони там побували в цьому соціумі, вони коли повертаються, вони кажуть, ребята, так в нас тут все якась деревня, давайте ми будемо якось там двігати, розвивати і так далі цю всю історію. От. І відповідно там відбуваються якісь зміни. Але знову ж таки проблема в тому, що багато цих людей, які вже поїхали десь там в столицю чи там в якісь інші населені пункти, і вони себе реалізували, вони, на жаль, залишаються вже там, і вони не повертаються. От. І тут якраз є, ну, мені здається, два формати розвитку. Перше, що це повинні ну, якось люди їздити трошки, розширювати свої горизонти, а друге, це треба більше якихось, напевно, все-таки освітніх і таких культурологічних заходів на місцевому рівні, тобто, щоб приїжджали там якісь, ну, можливо, там, з різної, ну, з України, там, ще якісь гості, які просто надихали якимись там новими ідеями людей місцевих. Ну, в першу чергу, ну, тут важко щось мотивувати, щось робити людину, яка прожила вже все своє життя і в неї там сформувалися свої погляди. Але я бачу на вулицях багато молоді, і оце саме ці люди, яких треба розвивати, і які повинні проявляти свої такі лідерські здібності, лідерський характер і так далі. Тут незалежно від сфери, чи це якесь там блогерське середовище, чи це якісь культурні прояви і так далі. Просто потрібно люди, які от качнули б це місто. Саме щодо блогерства, які, можливо, в тебе є поради з власного досвіду, як писати, про що писати, де писати? Саме головне, ну, от, завжди питають, як от стати популярним блогером, там, або як там набрати аудиторію. Ну, у мене завжди є дві відповіді. Перше, або встряти, друге, або постійно над цим працювати. От як тільки хтось з Херсона вирішить, що він з завтрашнього дня буде популярним херсонським блогером, то він ним стане. Тільки ще єдине, що йому стане, це трошки попрацювати. Через те, що, скоріше за все, ця ніша не зайнята, скоріше за все, себе так ніхто не позиціонує. І далі залишається просто брати, от, сісти вранці, прокинутись, пити каву і додавати кожного ранку до себе в аккаунт якихось друзів із Херсона, там, своїх друзів з подвір'я, вулиці, потім розширюватись, більш масштабуватись на місто, писати про актуальні проблеми і, відповідно, ти зачіпати якусь там соціально-політичну ситуацію і, відповідно, ти станеш цікавим персонажем в інтернеті, який буде закривати якраз оцей регіональний рівень. І я впевнений, що це треба не тільки для регіонального рівня, а це й треба для рівня України, через те, що мені б, напевно, було б цікаво читати, що відбувається в Херсоні. Але от, якщо ти мене зараз запитаєш, а кого ти читаєш з Херсона, ну от я якраз читаю цих ребят, які мене сюди сьогодні запросили. От, але в мене немає сформованого такого образу якогось херсонського блогера, в якого б я дізнавався там актуальні новини. І от якраз мені здається, що в цьому напрямку треба рухатись, і тоді буде все нормально.